Якщо більш з 5 хвилини і діє до 6 годин. Стрепсілс цінує кожен момент. Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний у зручному форматі саше. Алмагель – номер один від печії. Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на ароматну каву. Це і не дивно, бо в Метро знижка 30% на всі гарячі напої Ріоба. А картку Метро можна легко отримати навіть тут. Деквадол знищує більшість бактерій, що спричиняють біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі. Підкресли свою справжню красу з відтінками «Екселанс», що гармонійно пасують тобі. «Екселанс» – універсальні нюдові відтінки від «Лореаль Париж». Потрійний догляд за волоссям без аміаку до 100% зафарбовування сивини. «Екселанс» від «Лореаль Париж», адже ми цього варті. Заряд енергії щодня. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ. Аромоксамид Якобс. Кожна мить безцінна. У магазинах «Укрзолото» стартувала чорна п'ятниця. Обирай, якою ти будеш сьогодні. «Укрзолото» створено для тебе. Усі ми мріємо про ідеальне кохання. А як щодо реального життя? Що робить він? В нас не було ні поцілунків, ні обнімаш. Що п'ятниці у 22-й на СТБ. У грудні патріотичні концерти дизель-шоу із новою програмою. Найкращий подарунок – це квитки на найкраще гумористичне шоу країни. Зустрічайте у грудні. Полтава, Дніпро та Житомир, Одеса та Кропивницький. Купуйте квитки собі, даруйте квитки друзям та рідним. Кожен квиток на дизель-шоу – це безпосередня допомога Збройним силам України. Світило української естради. Павло Зібру не просто маестро спів. У мене три шашличні. А й може перевершити Клопотенки? Гарна прем'єра. Мені вигляді гонорара, оте кусочок м'яса. У суботу о 10:00 на СТБ. Добрий ранок починається. Як наші бійці заварюють каву в окопах. З енергії на кожен день. Як весело живуть українці у повсякденному житті, незважаючи на обставини. На шляху до перемоги. Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о 7:00 на СТБ. У суботу суддів не буде. Абсолютна влада і повна самостійність на кухні. О 19:00 на СТБ. Це ж сльози. Причому найвірогідніше жіночі. Дивись, бо є сліди тушіна та іншої декоративної косметики. Прям історія на мільйон. Дружина труїла йогурт і плакала. Сьогодні о 23:00 нові серії кращого серіалу «Слід» на СТБ. Отже, так методи виховання. Вони травмують ваших дітей. Мама постійно обробляє сина антисептиком. Після серветок і ще й хлоргексидин. Ці мікроби прямо біля нього. Лікує запалення легень магічними обрядами. Ми підключаємо дитину до енергії. Супермами. Сьогодні у 18:50. Почуйте послання. Вишиванка – це не просто вбрання. Наші пращури кожен хрестик вкладали таємний зміст. Прем'єра для кожного українця. Не можна було потанці очі робити. Це обрядова річ. Алка зробить усе, щоб розсварити тебе з нареченою. І які символи створили для нас. Сила предків захищає людину все життя. Відчути їхній захист, торкнутися нашого коріння, допоможе сліпе. У нових серіях завтра о 20:00 на СТБ. Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Пів страви зроблено. З понеділка по четвер на СТБ час сенсаційних супермам. Час нових серій улюбленого серіалу «Слід». Та час історії про лікарів, які рятують життя. Дивися з тебе. Місце твоєї сили. Лілія відчувала, що...